Українські водії почуваються на дорогах безкарними. Лише за минулий рік поліцейські зафіксували понад 114 тисяч випадків керування автомобілем у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Це призвело до майже 120 смертей невинних людей. Що вже говорити про тих, кому вдалося не попастися, та які все одно піддавали ризику життя оточуючих. Є, звичайно, велика кількість людей, які потрапляють в ДТП без постраждалих, тому ми не знаємо. Також ми не знаємо повної статистики, тому що сьогодні в повній мірі не працює поліція. Немає рейдів, які б могли нам дати справжню статистику, скільки взагалі людей пересуваються за кермом і п'яними і не потрапляють в ДТП. Січня поточного року, якщо водій попався нетверезий за кермом вперше, йому загрожує штраф у сумі 10 200 гривень та позбавлення прав на один рік. За повторне правопорушення йому доведеться сплатити подвійну суму і втратити можливість керувати транспортом на 3 роки. Та народні обранці вирішили, що таких покарань недостатньо, адже водіїв під шофе на дорогах не поменшало. Відтак покарання необхідно суттєво збільшити. Пожиттєве позбавлення прав осіб, які вдруге сіли за кермо в нетверезому стані. Перший – позбавлення водійських прав там від 5 до 10 років, другий – пожиттєво. Якщо людина позбавлена прав або на термін, або пожиттєво і сідає за кермо в нетверезому стані, то наступає кримінальна відповідальність. До слова, кримінальна відповідальність передбачає позбавлення волі на 5 років. Значно має підвищитись покарання і за вчинення ДТП у нетверезому стані. Порушників саджатимуть за грати на строк від 8 до 10 років, позбавляючи їх водійських прав. Зараз же, якщо з вини нетверезого водія постраждала або загинула одна людина, це обмеження волі лише до 3 років. Людина, яка сідає п'яна за кермо, це людина, яка скоює умисне вбивство. Іде свідомо на вчинення умисного вбивства. Це все рівно, що взяти пістолет, зав'язати очі, вийти і почати стріляти. В часі війни, зараз, яка в нас іде, від п'яних вбивць за кермом гине більше, ніж наших славних воїнів на фронті, наших героїв. Тобто це, по суті, друга війна на дорогах, де вбивають безневинних українців, вбивають через те, що заливають очі і сідають за кермо. Експерти ж переконані, допоки в Україні нормально не функціонуватимуть правоохоронні та судові органи, результату не буде. Допоки не настане повна невідворотність покарання, водії й надалі, випивши чарку, сідатимуть за кермо, не турбуючись про наслідки. До того ж, є й інші методи боротьби з пияцтвом за кермом. Наприклад, в Європі дуже часто перед нічними клубами можна помітити патруль поліції, який попереджає усіх власників авто, які заїжджають на цю дискотеку, на парковці, що ми будемо вас перевіряти, коли ви будете виїжджати з дискотеки, так що не робіть нічого, за що потім пожалкуєте. В Європі також практикують спільні рейди поліції, медиків та ЗМІ. Впродовж приблизно 30 хвилин вони зупиняють 50-100 автомобілів поспіль. Таким чином, нетверезим водіям неможливо уникнути відповідальності, навіть якщо вони дотримуються правил дорожнього руху та не перевищують швидкості. Тож для того, аби не загриміти за грати або назавжди не позбутися права кермувати автівкою, краще зателефонувати другові або викликати драйвера. Адже кожен водій відповідальний не лише за своє життя, але й за життя оточуючих.